11 червня 1912 року місцеві пастушки неподалік Малої Перещепини знайшли унікальний скарб. Там було 75 кілограмів дорогоцінних металів. Це були речі із золота і срібла, датовані 6-8 століттям нашої ери. Згодом весь цей скарб викупив російський Ермітаж. Там нині перебувають ці всі речі. І тільки деякі з них є в Полтавському краєзнавчому музеї та у музеї міста Київ. У 2016 році полтавські телевізійники розпочали роботу над науково-популярним фільмом «Скарб». Довелося опрацювати безліч джерел, свідчення очевидців події, описи предметів скарбу, дослідження природо-історичних умов лісостепового краю, де були віднайдені коштовності. Я вирішила не ставити крапку у цьому історичному розслідуванні, яке ми проводили в рамках цього фільму, а зробити відкритий фінал. Тобто показати, що тема ця ще шукає своїх фахівців, своїх знавців, і що дуже багато таких моментів, досі невідомих або спірних, скажімо так, у трактовці, вони ще обов'язково будуть досліджені майбутніми поколіннями. Істориків. Робота була дуже потужна, складна, але дуже цікава. І зараз відчуваю таку трошечки ностальгію, що закінчилась ця робота. Ця тема давно приваблює дослідників, які намагаються розкрити білі плями в історії. У цьому фільмі розповідається про один із найбільших скарбів, знайдених у Європі на початку ХХ століття. І це свідчить про те, що Полтавщина у 7 столітті нашої ери була саме на перетині цивілізації, і справжня європейська історія творилась тут, саме на Полтавщині. У фільмі беруть участь відомі вчені: академік Петро Толочко, кандидати історичних наук Олексій Комар, Олександр Супроненко, Андрій Скіба, доцент Софійського університету з Болгарії Георгій Ніколов та інші. Розробляється одна із версій походження скарбу. Ці речі могли належати засновнику болгарської державності Кану Кубрату. Це приблизно у 7 столітті, у період раннього середньовіччя. Це було от на теренах нашої Полтавської нинішньої області, до кордону з Дніпропетровщиною, де вже починається степ. І от саме її ми беремо за основу, як одну із версій, і розставити вже крапки над «і». Могила Хана Кубрата знаходиться неподалік Малої Перещепини. Події ж, які відбувалися на нашій землі, поєднали два народи. Відтак, за словами Людмили Нестулі, неабияку допомогу в організації зйомок надали митрополит Ловчанський Болгарської православної церкви Гавриїл та митрополит Полтавський і Миргородський Української православної церкви Филипп. Те, що на нашій землі знаходиться його могила, це якимсь чином таким містичним об'єднує наш український болгарський народ. На території Малою Перещепиною будується храм православний, який буде носити ім'я святого Іоанна Рильського, це найвідоміший святий болгарської церкви. Такий цікавий крок в історію розвитку і сучасної такої церковної ситуації між нашими церквами болгарською і українською, між нашими народами, я вважаю, теж. Анатолій Васильович, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».